Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вам вечора. Далі коротко про основні теми випуску. Миколаївські волонтери разом з городянами запустили у небо 1000 повітряних кульок. Флешмоб приурочили до Дня міста. Вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра» влаштували концерт у дитячому містечку Казка. У Миколаєві відбулася традиційна виставка собак «Арсанія Миколаїв». Своєрідний подарунок для рідного міста та його жителів підготували миколаївські волонтери. Вони організували патріотичний флешмоб. Миколаїв святкує свій день народження. Волонтери, громадські активісти, містяни та школярі долучилися до патріотичної акції на площі Соборній. Ми хочемо показати, що Миколаїв – це теж Україна, що ми любимо нашу квітучу, процвітаючу Україну, ми любимо наше місто. Діти та дорослі утворили на асфальті слово «Україна». Всього до патріотичної акції долучилося зо 300 містян. В руках вони тримали жовто-блакитні кульки. Ми всі приймаємо участь своїми учнями в флешмобі у Дню міста Миколаєва. Наш город замечательний, пускаємо успіхів, розвитку і дальнішого процвітання нашому городу. Я сьогодні прийшла зі своїм класом, у мене хороше настроєння. Я хочу побажати, щоб всі-всі були щасливі, здорові, багаті і жили в гарному місті. Підтримати і поздравити всіх з праздником. Як вам настрій? Отличний. Що б хотіла побажати жителям Миколаєва? Здоров'я, міра, щоб все було все хорошо, сповнялися всі желання, було спокійствие. За мить під оплески та дитячий сміх у небо здійнялося 1000 повітряних кульок. Організатори патріотичної акції наголошують – Україна – єдина країна. Та будуть організовувати подібні заходи частіше. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Кольоровий забіг «Щастя є» на іменини Миколаєва влаштували спортсмени. Участь у перегонах міг брати кожен бажаючий. Вік та стать значення не мали. Головне – позитивний настрій та здоровий дух. Сьогодні у центрі Миколаєва велике спортивне свято. Поруч з досвідченими спортсменами свої сили на бігових дистанціях випробовують малюки. Тато Олег та мама Інна привели на свій перший марафон у житті сина Пилипа. Хлопчикові 1 рік 10 місяців. І він вже є наймолодшим учасником перегонів. Як і батьки, любить спорт. Для підтримання здоров'я, і щоб нове покоління займалося спортом, особливо бігом. Він регулярно з нами займається бігом. 3 рази в неділю ми бігаємо на стадіоні, а він разом з дідушкою намагається бігати за нами. Вот, так що для нього сьогодні був перший забіг офіційно, він почував себе гармонічно, ми довольні. Аби веселіше було бігати, для учасників марафону влаштували справжні бої з фарби. Малеча у захваті. Флаг України піднять! На спортивне свято приходили цілими родинами. І батьки, і діти такому здоровому та корисному дозвіллю на свіжому повітрі радіють. Ми сьогодні вирішили підтримати свій улюблений город наш і виступити в кращому забігі. Саме головне, що, щоб було щастя, а щастя у яких людей, у самих здорових, тому присоединяйтесь, бігайте вместе. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди Дня міста на вулиці Соборній відбувся ярмарок професій, вакансій та послуг служби зайнятості за участі роботодавців. Всім охочим надали кваліфіковані консультації з питань трудового законодавства. У святковому ярмарку вакансій брали участь біля 20 роботодавців з Миколаєва, Миколаївського та Жовтневого районів, які запропонували перехожим понад 100 актуальних вакансій та одразу проводили попередні співбесіди з претендентами на роботу. По-перше, наше управління сьогодні вітає всіх городян і гостей міста з річницею дня заснування міста. По-друге, ми приймаємо разом з Службою зайнятості України в ярмарку вакансій і запрошуємо всіх наших громадян, які мають вищу юридичну освіту, на роботу до органів юстиції. Робота є, доволі високий соціальний захист буде забезпечений, приходьте до нас працювати.
Окрім представників цивільних підприємств та управлінь, були присутні й військові. Ми зараз проводимо роз'яснительні бесіди по поводу прийому громадян України на військову службу за контрактом. Ожидаємо заінтересованості молодих людей для проходження воїнської служби. Наразі у базі даних Миколаївського обласного центру зайнятості представлені біля 2000 вакансій. Безпосередньо по місту Миколаєву налічується понад 1300 вакансій. 205 з них – для осіб, які не мають професії. Я хочу сказати, що завжди такі заходи були дуже корисні для жителів міста Миколаєва, тому що всі, хто сьогодні, можливо, сьогодні гуляє центральною алеєю міста Миколаєва, вони можуть познайомитися з нашою службою, поспілкуватися з нашими фахівцями і, можливо, прийняти для себе таке цікаве рішення, прийти вже безпосередньо з понеділка до нас в центр зайнятості і, можливо, отримати якісь наші послуги. Крім того, кожен учасник заходу мав можливість пройти тестування на визначення професіональних спрямувань, залишити своє резюме, а також дізнатися багато цікавого і корисного з питань зайнятості та соціального захисту населення. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках фестивалю «Миколаїв Urban Days» за круглим столом обговорили концептуальний проєкт «Траса здоров'я». В заході взяли участь розробники проєкту, представники влади та бізнесу. Ідея створити трасу здоров'я в Миколаєві з'явилась не вперше, та через низку причин проєкти так і залишилися на папері. Наразі заповзятливий ініціатор створення траси здоров'я підійшов до проєкту глобально, а саме залучив до його втілення всі верстви населення, починаючи з приватних підприємців та простих городян, закінчуючи міською владою і народним депутатом. Презентували сьогодні трасу здоров'я, можливо, її реалізацію, предлагали концепцію. Обсуждали. Надеемся, что все-таки это было все не зря, потому что мы очень редко, скажем, в такие проекты принимаем участие. И если принимаем участие, стараемся их довести до конца. Поэтому надеемся, что в ближайшее время до Нового года будет уже разработан план. И после Нового года мы уже начнем какие-то действия и все-таки доведем его весной, ну, скажем, до какого-то минимального результата. Що стосується самого проєкту. Траса складатиметься з Великого кільця в парку Перемоги, яке переходить у велотрасу вздовж річки з можливістю її продовження в бік Нижнього БАМу. Сьогодні ребята презентували. Я вважаю, що вони мають право на життя. Я, як депутат міського совєту, як заместитель председателя комісії комунальної власності ЖКХ і благоустройства міста, буду, звісно, лобірувати продвіження даного проєкту на дальнейшее фінансування і на дальнейшу реалізацію цього проєкту вже, скажімо так, наяву. Уздовж траси передбачені прокат роликів, велосипедів, спортбари, зони відпочинку, зони кемпінгу. Також інвесторам нададуть можливість зробити поля для мініфутболу та волейболу, організувати прокат водних скутерів тощо. Я вважаю, що це хороша ініціатива. Я думаю, що вона буде в ближайше время реалізовуватися. Головне, щоб той вот задор, який є у ребят, він був підтриманий, ну, з нашої сторони адміністративно і в дальнейшем, коли вже буде якийсь перспективний план, то под что можно будет планировать бюджетное, то есть понятная какая-то сумма денег, чтобы это можно было сумму закладывать в бюджете и приступать в следующем году к работам. В разі втілення, окрім облагородження чималої території парку Перемоги, траса здоров'я надасть нові робочі місця і додаткові надходження грошей до міського бюджету. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Думай про майбутнє вже сьогодні. В Миколаєві завершився дводенний семінар «Паризька кліматична угода та її наслідки для економіки України». Організатори та учасники тренінгу поділилися своїми враженнями, а також планами на майбутнє. Роман Ревиджук вже вдруге відвідує тренінги Академії української преси. Постійно навчається та поповнює свій багаж знань. Цей захід для мене є як освіжувачем пам'яті. І навіть якщо є якась інформація, яку я вже знаю, то воно все одно йде мені плюсом, бо тому що я її згадую і освіжую, щось оновлюю для себе. Як комп'ютер, Windows треба час від часу оновлювати. Крім того, Роман за сумісництвом є головним редактором газети «Київ з перцем», тож навчає молодих колег стандартам журналістики.
В нас в Україні трохи є проблема з стандартизацією журналістики, як такі стандарти хромають, тому такі заходи потрібні, бо вони трошки стабілізують ментальну структуру журналіста в більш правильній формі подання матеріалу. На завершення учасники, в тому числі і наша знімальна група, отримали сертифікати про участь у семінарі «Паризька кліматична угода та її наслідки для економіки України». Організатори поділилися своїми враженнями щодо тренінгу, активності учасників та його результатів. Я особисто дуже задоволена тим, як пройшов тренінг. Учасники були активні, їх було багато, інтерес був великий до теми. Ми активно дискутували і я певна, що по закінченню тренінгу ми побачимо багато публікацій на цю тему. На мій погляд, дуже продуктивна і, судячи з реакції учасників, живої дуже реакції, ангажованості в доброму сенсі цього слова, от ті дані, які знання отримані, будуть використані в журналістській практиці, а це найголовніше. Організатори тренінгу пообіцяли, що найближчим часом знову завітають до Миколаєва, а через певні події у нашому місті, ймовірно, що темами майбутніх тренінгів стануть висвітлення реформ у правоохоронних органах та судовій системі. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. До дня народження міста вихованці благодійного фонду «Доброта та довіра» влаштували концерт. До дитячого містечка «Казка» запросили багатодітні та малозабезпечені сім'ї Миколаєва. Адже саме вони – ті, для кого в першу чергу працює фонд. Наприкінці літа керівник фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко анонсувала набір дітей у нові групи. Тепер рази хореографії опановуватимуть дюжина майбутніх артистів. Я не буду говорити там інваліди або хтось ще. Це необычні діти, особливо, так же стоя. Покамість я представлю пару дітей, і кожен раз, якщо у нас, дай Бог, все буде виходити, і наше телевидение буде нас підтримувати, ми будемо представляти нові номера і нових дітей, розповідаючи їхні житті і чому вони попали к нам, і що ми зробили для них, або з ними. Це будуть танцювальні номери, втім поки що Валентина не розкриває таємницю, які саме. Адже у майбутніх артистів є певні складнощі, які вони неодмінно подолають. У нас буде мальчик-інвалід, він не слышал. До 5 років він взагалі не слышал. Було зроблено багато операцій, і от останнє, їм родителям все-таки не потеряв надежду, вдалося. Він слышить на одне ухо 70%. Це дійсно великий прогрес. Ребенок хотів всю життя танцювати. Когда они к нам пришли, говорят, мы увидели ваш концерт и сказали, что вы таких берете. Я говорю, каких таких? Ну, вы понимаете, он инвалид. Я говорю, у меня дети не инвалиды, у меня дети особенные. Поэтому говорю, конечно, мы будем рады. Спеціально для таких дітей з певними особливостями їх буде чимало. В колективі адаптують програму. Так, аби вони почували себе комфортно. До фонду прийшла навіть дівчина-аутист. Пусть вона немножко не так зможе виконувати цю эту програму, но она будет в коллективе и не будет ей казаться, что она отчуждена от всех. Нет, мы одна большая команда. Я считаю, что это должно объединять. Даже если некоторые дети немножко отличаются от нас, то мы все равно одна большая семья. Концерт глядачам сподобався, як і солодощі, якими традиційно пригощають представники фонду маленьких друзів. Попереду кропітка робота з постановки хореографічних номерів, розробки костюмів. І вже незабаром діти, які приєдналися до дружнього колективу «Доброти та довіри», демонструватимуть свої таланти. Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії вже традиційно відкрив новий 11-й сезон на малій сцені. Глядачів запросили на прем'єрний показ вистави «Сімейний випадок 2+2». «2+2» – це вистава Ігоря Афанасьєва. Режисер-постановник – заслужений артист України Ігор Славінський. Сюжет її дуже незвичний. Йдеться про взаємовідносини між дітьми та батьками. Особливість заключається в тому, що ці діти ще навіть не народилися. Сімейна пара тільки планує стати батьками. «Дуже хороші автори, хороша режисерська група, актери, які вже любимі зрителями. Це Олександр Магльований, Максим Руденко, Світлана Лубінець и Оксана Арнаут-Руденко. Вот. И вот первая ласточка сегодня в честь Дня города. За кілька тижнів на малій сцені відбудеться прем'єра музичної вистави «Україна. Пісня Солов'їна». Склад акторів буде змішаний. Це і майстри сцени, яких шанувальники театру полюбили вже давно, а також новачки. Тобто мала сцена буде вже в розширеному, серйозному составі. Більше 11 акторів будуть приймати участь на цій сцені.
А вже за два тижні новий театральний сезон розпочнеться на великій сцені. На глядачів чекатиме ще одна прем'єра – «Пелюстки українського романсу». Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відзначається День українського кіно, або іншими словами, День кінематографіста. День українського кіно прийнято вважати національним професійним святом, яке відзначається в Україні щорічно у другу суботу вересня. Цей день отримав статус офіційного в 1996 році. Леонід Кучма, на той час президент України, підписав указ про те, що нове професійне свято в країні вводиться на підтримку ініціативи працівників кінематографії України. Історія українського кінематографа почалась у вересні 1896 року в місті Харкові, де фотограф Альфред Федецький зняв кілька короткометражних документальних сюжетів, а в грудні в Харківському оперному театрі їм же був влаштований перший публічний кіносеанс. 1930 рік був ознаменований показом першого звукового фільму «Симфонія Донбасу». Сьогодні ж в Україні активно розвивають кінематографію. Багато міст проводять фестивалі, особливо популярністю користуються фестивалі короткометражного кіно. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштановому сквері відбувся незвичний флешмоб. Три пари взяли шлюб на очах миколаївців та гостей міста. Головною ж родзинкою були самі весілля. Кожна пара представила власне бачення святкування такого знаменного дня. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Байкерська церемонія розпочалась феєричного виїзду весільного кортежу. 12 мотоциклів з батьками, гостями та друзями молодих виїхали під акомпанімент рок-гурту. Віктор та Діана познайомились на відпочинку і вже майже рік нерозлучні. Запрошення взяти участь у флешмобі прийняли з радістю. Тому і підкоригували дату власного весілля під святкування Дня міста. Вибір на байкерське весілля впав невипадково. А почему бы нет, если ездим на мотоциклах, почему как делать самую обычную примитивную стандартную свадьбу? Так же интереснее. Каждый день проводят обычную свадьбу, которую никто не запоминает. И что самое печальное, не запоминают жених с невестой. То есть если вы хотите, чтобы ваше мероприятие было громким, грандиозным, красивым, то выбирайте что-то нестандартное. Абсолютно поддерживаю. Церемонія відбулась в дружній, теплій та властивій байкерам брутальній обстановці. Головна прикраса будь-якого весілля – вбрання нареченої – також було під стать дійству. Треба було вирішувати так, щоб можна було сісти на мотоцикл, тобто плаття повинно було бути не длинним. Кожа дуже жарка, ну просто чудовищна, тому зібрали максимально з того, що було, щоб це виглядало стильненько. Також справили і українське весілля. Ансамбль української народної пісні «Вітовчани» співали пісень та провели обрядову частину вступу до шлюбу, як це робили наші предки упродовж багатьох віків. Ця церемонія – не справжнє весілля, а лише репетиція. Я, напевно, наймолодша учасниця цього колективу. І так склалося, що випадково я стала нареченою, а мій закоханий став нареченим. Дуже несподівано було, але він присутній був на репетиції, я його запросила. Спочатку був інший хлопець, ну, а потім, як побачила, що це справжній обряд, то я захотіла, щоб мій коханий був поруч. І ще одне дійство – європейське весілля. В спокійній атмосфері під білою аркою чекав майбутній чоловік. Наречену за традицією західних країн до вівтаря привів її батько. Пара обмінялася клятвами та каблучками. Та в усій цій ідилії є одне «але». Це весілля не справжнє. Мені позвонили з дворца торжественних событий, пригласили к ним в гості. Я прийшла, де мене поставили, можна так сказати, чуть ли не перед фактом, що я буду невестою. Мені знайшли жениха. Вот, знайшли мені платечко, дуже красиве, зробили прическу, макіяж. Попри те, що з трьох весіль лише одне було справжнім, глядачі насолоджувалися шоу. Я просто в восторге от нашего городского управления культуры, от организаторов этих мероприятий. Это просто насколько с профессионализмом подготовлено это празднество, насколько с профессионализмом подготовлен сценарий этих всех мероприятий. А особенно вот свадебная церемония, которую мы только что посмотрели, это просто восхищает. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві на честь Дня міста відбувся історично-краєзнавчий буквест з назвою «Миколаївський феномен. Люди, події, факти». Стартували учасники квесту від шашкового клубу. Ви
Для участі у квесті зареєструвалося 14 команд, в кожній від 2 до 5 учасників, в цілому понад 50 людей. Всі вони отримували завдання на першій станції і за підказками мали знайти інші точки по місту. При цьому правила гри забороняють користуватися мобільними гаджетами з інтернетом, використовувати можна лише власні знання. Основная цель – это показать, что наш город интересен, он богат на различные события, факты. И в то же время, так как название нашего мероприятия «Book Quest», участники знакомятся с николаевскими краеведческими изданиями. Всі завдання мали краєзнавчий характер і були пов'язані з історією міста, з історичними будівлями, з відомими миколаївцями, які свого часу прославляли місто або навіть всю Україну. О квесті узнала на Фейсбуці, чисто случайно, где-то там у друзей, в общем, увидела і дуже заінтересувала ця ідея, тим більше, що сьогодні день міста, і я вважаю, що це дуже замечательний спосіб провести время, ще й з пользою. В організації квесту допомогло управління у справах сім'ї та молоді, громадська організація «Форум Скамійка», управління культури і охорони культурної спадщини, а також дитяче містечко «Казкам», де і відбувся фінал квесту. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І вже традиційно на День міста свій день народження відзначає Миколаївський зоопарк. Сьогодні звіринцю виповнилося 115 років. На честь подвійного свята у зоопарку приготували розважальну програму для відвідувачів. На сцені відбувся концерт. Найменших розважали конкурсами мультиплікаційні герої. Для малечі підготували заохочувальні подарунки. Поряд розташувалась їдальня для звірів. Тут всі охочі могли приготувати смачні страви для мешканців зоосаду. Дітки клеють вкусні картинки для обезьян, для мішок, ну, для всіх, кому прийде в голову. Веселые миньоны играют с детьми и получают за это вкусные призы. На ювілей до зоопарку миколаївці прийшли цілими родинами. З женою, з дітьми, з мамою і жени, і племянниця. Ми, як завжди, починали з рибок, зі змій, потім подивилися обезьян, побачили тут праздник і от підійшли. Дуже цікаво. На животних дивитися. И представления, тут интересно все. Привітати зоопарк з ювілейним днем народження прийшли меценати, які багато років поспіль надають зоосаду всебічну допомогу. Ми аграрії, тому ми вирощуємо, у нас є і сіно, і солома, і зернова продукція, і пташкам, і тому по мірі сил і можливості допомагаємо зоопарку, чим можемо. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Стадіон Державної служби надзвичайних справ в Миколаєві знову зібрав собаководів з кількох областей України. Там відбулася традиційна виставка «Арсанія Миколаїв». Хто з чотирилапих переміг, бачила і наша знімальна група. 450 учасників зареєструвалися цього разу. Понад 130 порід собак заявлено для участі у рингах. Виставки спілки кінологів України завжди користувались популярністю. Очень приятно отметить, что на сегодняшний день уровень наших собак заметно отличается от уровня собак других альтернативных организаций Федерации. Все-таки Кинологический союз Украины, как это и было организовано, задумано нашим президентом Украины Кравчук, чтобы в Украине была кинологическая организация, которая будет входить в международную организацию и достойно нести это имя нашей страны. Цьогорічний склад учасників ще раз підтвердив, що рівень підготовки собак дуже високий. Уровень животных, который представляется на выставке Кинологического союза Украины, всегда радует. И мы с гордостью говорим о результатах наших николаевцев, которые принимают участие в дальнем зарубежье, на чемпионатах мира, чемпионатах Европы. Это достойные представители нашего города, это очень радует. В рингах визначали кращих з кращих. Шанувальників великих порід варто було подивитись на бернських зененхундів та хаскі. Привертали увагу граціозні добермани та пойнтери. Серед невеликих посмішку викликали товстенькі корги та мініатюрні чихуахуа. І зовсім у сторонці стояла невеличка чорненька собачка. Навіть не подумаю, що це одна з порід, що тільки-но з'явилась у Миколаєві – японська шиба-іну. Їх у нашому місті лише 4 собаки. Власники не натішаться їхнім інтелектом. У
очень необычная порода, очень отличается от собак, которые у нас распространены породы. Оказалось, что все, что они пишут, это правда. Это собака с очень высоким интеллектом, очень интересна в общении, с очень характером непростым. Хочу сказать, любимая собака. Історія цієї породи нараховує майже 2,5 тисячі років. Так стверджують археологічні розкопки. Якщо для дресирування шиба-іну потрібен досвід, то бігаль своєї дитячої безпосередністю добре підійде для родини з дітьми. Потому что, во-первых, для детей собаки – это развитие в разных сферах. И для собак, как и для собак, так и для детей, они друг на друга тратят энергию. Вот. И все довольны, все счастливы. Щасливими були власники собак, які разом зі своїми 4 лапами сходили на п'єдестал пошани. Однак, якщо господаря хвилювались, то самі песики на все це суміття уваги не звертали. Бігали, спілкувались, позували для фото і відео, просто відпочивали, навіть встигали відвідати собачу перукарню. І, звичайно, що радували дорослих і дітей. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А я приєднуюсь до всіх вітань та побажань, які звучали сьогодні в адресу нашого міста. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось зовсім скоро.